З нами на зв'язку Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань. Пане Тарасе, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді, як завжди, чути. Отже, бачимо, що відлуння слів не лишень до нас перейшло в наш інформаційний тиждень, а й перенеслося за океан. Ну і, власне, пан Байден заявив, що цілком можливо, що проведе розмови президента з президентами України і Росії. Давайте розпочнемо з можливого спілкування з паном Зеленським. Отже, ключове, про що може йтися? Чи дійсно буде порушуватися тема ось цього можливої підготовки держперевороту? І в якому саме контексті і ключі? Байден буде радше запитувати, уточнювати, в якому форматі може бути розмова? Прошу, Тарасе. По-перше, треба сказати, що якщо когось обвинувачувати або припускати в організації державного перевороту, потрібні факти. І це залізобетонні факти. Тому що ця інформація, озвучена і меседж президентом, очевидно шкодить не тільки ДТЕКу, а він шкодить іншим компаніям українським, які працюють на міжнародних ринках. Тому я вважаю, що це абсолютно таке безвідповідальне твердження, емоційне, яке не має під собою, принаймні ми не побачили ніяких фактів. Так, і зрештою, це призводить потім до падіння акцій компанії. А хочу нагадати, що це не тільки падіння акцій компанії, а це є падіння і економіки. Тобто це впливає напряму на українську економіку. Тому робити такі безвідповідальні заяви, я розумію тільки це як помста, вендетта особисто влади проти Ахметова і проти, скажімо, інформаційної політики, яку начебто ведуть телеканали проти влади. Так? Тут питання в іншому. Питання в тому, що неготовність до того, щоб чути критику, так, для того, щоб чути, опонування, скажімо, противників, так, або там опозиційних політиків, явно дратує владу. І іншого способу, як поквитатися, це як або репресіями, або економічним тиском, або ось такими обвинуваченнями, абсолютно незрозумілими і безпідставними, це, мабуть, є основним таким драйвером. Що, зрештою, пан Подоляк, якщо вчитатися в його повідомлення, власне про це і говорить. Тобто є критика, влада нічого не може зробити з цією критикою, відповіді адекватної немає, бо, мабуть, відповіді на питання вже завершились. І, відповідно, вдруг пускають важку артилерію. Це надумані обвинувачення про начебто державний переворот. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, ось ви кілька разів під час відповіді вживали, що там необдумані, необґрунтовані. Тобто, я так розумію, що для вас особисто замало було фактажу, так би мовити, в словах Зеленського. Знову ж таки, ось я нагадаю, і ми синхрон давали, що сказав президент. У нас є не тільки агентурна, але й звукова інформація, де представники з України і Росії обговорюють участь Рената Ахметова у державному перевороті в Україні. Тобто ви сумніваєтеся в тому, що ось ця інформація агентурна, але і звукова, вона там достатня для того, аби робити ось такі дійсно гучні заяви? Дивіться, будь-яку телефонну розмову і наговорити там, що Ахметов готується до якогось начебто державного перевороту, можуть зробити будь-хто. Це не є сьогодні складно. Питання достовірності цих джерел. Я виступаю за абсолютно правову позицію. Якщо є факти, якщо є докази таких обвинувачень, будь ласка, є суд. Є подання в суд, і там суд буде визначати, хто є державний переворот чи немає, чи хтось готував його чи ні. Як приблизно було, скажімо, за часів Порошенка, коли там Надію Савченко так і пана Рубана обвинувачували начебто підготовці державного перевороту. Тоді були факти, тоді були розмови, тоді було відео, тоді всі принаймні побачили все, що відбулося. Після таких слів Зеленського абсолютно логічно мала бути, операція затримання можливих учасників підготовки держперевороту. Ось такі люди, ось такі конкретні були там перемови, ось такий у них був план, і все, відповідно, розслідування і судовий процес. Очевидно. Тобто, якщо в тебе є факт, якщо в тебе є вже обвинувачення, і ти знаєш, хто це робив, то, очевидно, вступає в дію процесуальний кодекс. Так? Тобто, це арешт, це обрання міри запобіжного заходу і судовий процес.
Ось так це має відбуватися. Надто небезпечно і ризиковано для країни, коли президент робить такі такі звинувачення в причетності начебто до державного перевороту. І не маючи на руках конкретних фактів і не представляючи ці факти. Знову ж таки, буду апелювати до попереднього режиму. Як це все відбувалося? Верховна Рада показувалося все привселюдно, відкрито, і тоді питань не було. Зараз це виглядає як радше такий, знаєте, юнацький екстремалізм, тобто емоційний випал про те, що хтось там мене критикує, я мушу йому якось помститись. Ну, я не сприймаю ці заяви серйозно, але, на жаль, міжнародна спільнота сприймається надто серйозно. І ми це побачили в котируваннях на лондонській біржі щодо ДТЕКу. Більше того, чомусь тільки згадується одного олігарха. У нас один олігарх є в країні чи як? Тобто, якщо боротися проти всіх, то давайте всі будемо створювати рівні умови. І таким чином будемо, ну, умовно повертатися в часи комунізму. Ось така історія. Тому я думаю, що це надто небезпечно вести такі війни. Але я думаю, як з політтехнологічної точки зору, це робиться заради того, щоб перебити ці скандали і провали владі в окремих секторах. Вагнергейт, енергетична криза, де ми абсолютно не готові. І потрібно чимось перекрити всю цю історію надто емоційним посланням, що хтось десь готує державний переворот. Я не думаю, що Ахметов настільки примітивно би мислив, щоб привселюдно про це говорити. Ахметов — це бізнесмен. Він зацікавлений в тому, щоб бізнес працював, люди отримували зарплати. А він на хвилиночку сьогодні є найбільший роботодавець в країні. Не держава, а він. Ось цей інформаційний випал, я навіть собі записав з ваших слів, як він може відгукнутися в наших міжнародних відносинах, зокрема зі Сполученими Штатами. Ми розпочинали розмову, що Байден, можливо, десь найближчим часом буде спілкуватися з Зеленським. Ось ця прес-конференція і, зокрема, ця тема, так, цей сегмент, якому було присвячено досить багато часу на прес-конференції, ось цей підготовка, можливо, держперевороту. Як це буде обговорено з Байденом? Я думаю, що влада буде далі захищати свою позицію, не без того, щоб і американці не мали інформації. Думаю, їхня розвідка працює теж на високому рівні, і американці теж будуть поінформовані. Але, знову ж таки, я говорю, поки не представлені факти, зараз це виглядає як якась, знаєте, ну, абсолютно емоційна, незрозуміла і неконтрольована реакція. Зрозуміло. Тому що говорити? Розумієте, тут проблема в чому ще? На Заході розуміють буквально, коли президент заявляє подібні речі, це тоді, ну, максимально високого градусу скандал. Але якщо це використовується заради боротьби проти одного, то це називається вибіркове правосуддя. Тобто самостійно вибірково вибрана жертва, яку потрібно там поділити, помножити і так далі. Якщо ж говорити загалом про деолігархізацію, як це модно зараз звучить, то це має бути системна робота інституцій, не персонально когось проти когось, а підсилення інституцій. Що я маю на увазі? Антимонопольний комітет, це є судова реформа, це є правоохоронні, тобто ті, які мають слідкувати за сплатою податків, за дотримання законів. Тобто інституційно потрібно зменшувати вплив олігархів на політику, скажімо, діяти одноосібно держава проти бізнесу, тому що бізнес сьогодні приносить прибуток. Якщо ми поділимо цей бізнес, то ми повертаємося просто до комуністичних часів, де відбувалася колективізація. Дякую, Тарасе, за коментарі. Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань, був з нами на зв'язку.